Вітаю з вами черговий випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І минулого тижня наш університет жив такими подіями. У університеті стартував форум «Державна політика та соціальний захист осіб з інвалідністю». Щорічно 3 грудня світова спільнота відзначає Міжнародний день осіб з інвалідністю. В Україні діє Конвенція про права осіб з інвалідністю, ратифікована Законом України про ратифікацію Конвенції про права осіб з інвалідністю і факультативного протоколу до неї. Департамент соціального захисту населення ЛОДА спільно з Львівським державним університетом безпеки життєдіяльності сьогодні відкрили форум «Державна політика та соціальний захист осіб з інвалідністю». Захід, у якому беруть участь понад 300 осіб, розпочався із вітального слова керівника Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки, який зазначив: «Будь-яка перешкода, незначна для звичайної людини, для особи з інвалідністю може стати неподоланною. Це означає, що влада повинна забезпечити потреби таких людей». Кафедра гуманітарних дисциплін та соціальної роботи університету з 2012 року плідно співпрацює з Департаментом соціального захисту населення ЛОДА щодо організації навчально-виробничої практики студентів спеціальності «Соціальна робота» та залучення відповідних спеціалістів департаменту до спільної освітньо-наукової діяльності. Я думаю, що варто сказати, що, напевне, держава сьогодні має зробити дві речі. Перша річ – для тих людей, які потребують, і для тих людей, яким сьогодні дуже-дуже складно, все-таки збільшувати фінансові допомоги і фінансові виплати. Дякувати Богу, сьогодні державі це робити простіше, ніж було 3-4, але навіть як і рік тому назад. Друга річ – це обов'язково пробудити стимул, пробудити віру, повернути до життя і до активної діяльності тих людей, які справді можуть це зробити, а дуже часто і хочуть це зробити. Тому що будь-яка перешкода, яка для звичайної людини є дрібною, для людини з інвалідністю може стати неподоланою, а я розумію, що це муки, це знову докори, це знову такі виклики, які кожна людина має для себе. Курсанти нашого університету завершили навчальну практику. Протягом навчальної практики на посаді начальника караулу, що проходила в 7 державних пожежно-рятувальних підрозділах міста Львова, курсанти 4-го курсу навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки, окрім ліквідації 181 пожежі, під час яких врятовано 2 особи, взяли участь у ліквідації наслідків 2 дорожньо-транспортних подій. У 7 випадках курсанти допомагали працівникам поліції проникати в житлові приміщення та брали участь у запобіганні 2 спроб здійснення суїциду. Не залишилися без оперативних виїздів і курсанти, що проходять начальну практику в навчальній пожежно-рятувальній частині, які від початку навчального року взяли участь в ліквідації 23 пожеж та 1 надзвичайної пригоди. 21 листопада було здійснено оперативний виїзд на пожежу за підвищеним 3-м номером виклику по вулиці Чернігівська, 7. Пожежа виникла на горищі в головному корпусі Львівської обласної клінічної лікарні. В процесі проведення оперативних дій підрозділи евакуювали 481 особу, в тому числі 276 хворих, 55 осіб персоналу лікарні та 150 пацієнтів-відвідувачів. Курсанти встановлювали автомобілі на пожежні гідранти, працювали на магістральних рукавних лініях, допомагали евакуйовувати матеріальні цінності та проводили розбір конструкцій горища. 25 листопада було здійснено оперативний виїзд на надзвичайну пригоду, де громадянин іноземної держави намагався здійснити спробу суїциду із висоти риштування на площі Ринок. Відділенням навчальної пожежно-рятувальної частини було розгорнуто амортизаційну подушку «Куб життя» для рятування з висоти. В результаті проведених бесід вдалося запобігти спробі суїциду. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності у Центрі культури та мистецтв відбувся захід, приурочений Дню права.
Кожен має право на повагу до його гідності – одне з базисних положень Конституції України. Саме під таким гаслом 8 грудня кафедра права та менеджменту у сфері цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності у рамках виконання плану заходів з проведення у 2018 році Всеукраїнського тижня права, затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України від 26.09.2018 року номер 681-р, а також плану заходів МВС з проведення у 2018 році Всеукраїнського тижня права, затвердженого наказом МВС від 31.10.2018 номер 872, провела всеукраїнський урок «Права людини» з нагоди проголошення Загальної декларації прав людини, ухваленою Генеральною асамблеєю ООН в 1948 році. Багато країн включають основні положення декларації в своє базове законодавство і конституції. Її принципи лежать в основі багатьох пактів, конвенцій і договорів з прав людини. У рамках заходу проведено історичний та правовий екскурс з питань захисту прав людини. Також курсанти та студенти розв'язували тестові завдання, присвячені задекларованій тематиці, та обговорювали відповіді. Щорічно в нашому навчальному закладі ми проводимо День прав людини, тому що 10 грудня 1948 року Генеральна асамблея Об'єднаних Націй прийняла Декларацію з прав людини. На превеликий жаль, на сьогодні в деяких країнах, хоча прийнята ця декларація і задекларована всіма державами, відбувається порушення прав людини. А порою не тому, що такий є випадок, а тому, що інколи люди самі не знають своїх прав і допускають їх порушення. Причому прав без обов'язків не буває. Тому ми нагадуємо не тільки про права, а й про обов'язки людини перед державою. Наразі це всі новини. Бажаю удачі та наснаги. Старанно вчіться, адже попереду здача екзаменів та заліків. До нових зустрічей!